Шоколадна сукня, шоколадний торт. Не відстаємо від трендів цього сезону. Давайте сьогодні разом приготуємо ніжний, вологий шоколадний торт. У відео я змішала всі інгредієнти одразу і вийшло чудово. Але для ідеального результату краще окремо змішати сухі та вологі інгредієнти, а потім вже об'єднати. Детальний рецепт і поради в описі. Зберігай це відео і створюй шоколадну магію.